Ну, питання, власне кажучи, просте. Сьогодні відбулося засідання комісії Україна-НАТО. До чого вдалося договоритись? І, власне кажучи, які головні підсумки вашого візиту? Дійсно, два дні перебування в Брюсселі відбуваються під егідою Кримської платформи. Моя ключова мета – це фактично інформування і така інтродукція наших ініціатив створення багаторівневої міжнародного такої діалогової координаційної платформи «Кримська платформа», яка на меті має підвищення уваги до теми Криму і можливість слідкувати за тими подіями і наслідками окупації від мілітаризації до прав людини і порушення прав людини в різних рівнях. І фактично мої всі зустрічі і по лінії НАТО, і по лінії Європейського Союзу були присвячені тому, що ми ділилися своїм баченням роботи, діяльності цієї Кримської платформи і залучення країн і організацій, в тому числі Альянсу, до цієї Кримської платформи. Сигнали були сприятливими, позитивними. Є великий інтерес сьогодні до діяльності Кримської платформи. Альянс розуміє, і країни-члени Альянсу розуміють ті виклики, з якими Україна зіткається, в тому числі в контексті чорноморської безпеки, і це була ключова акцент уваги, да, і в тому числі на засіданні комісії Україна-НАТО, де сьогодні дві години ми інформували партнерів про діяльність платформи і про те, що сьогодні Крим, що його перетворили. Були запитання від країн-членів різного формату, і, зокрема, про деталі роботи Кримської платформи і про те, про ту ситуацію, яка сьогодні реально в Криму, і про водопостачання, і про порушення прав людини, і про діяльність медіа в окупованому Криму. Тобто це все те, що окреслювали делегати, представники країн-членів НАТО, як запитання. Ми з Альянсом ведемо діалог з дуже широкого кола питань. Це і підготовка до членства шляхом проведення всіх необхідних реформ, і боротьба з COVID, і кібербезпека, і протидія російській агресії, різних її форм, і проявом гібридної війни, кібератакам, і зміцнення регіональної безпеки, насамперед у Чорноморському регіоні, і, зокрема, участь в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки під проводом НАТО, а також забезпечення гендерної рівності, залученням до різних форматів від Біаліцу до коаліції дій в рамках Організації Об'єднаних Націй і зміцнення національної системи стійкості. Про мету свого візиту я сказала, і я вважаю, що Україна залишається передбачуваним і важливим партнером, який прагне приєднатися до Альянсу. Ми про це казали, що політика відкритих дверей, яка була задекларована в Бухаресті в 2008 році на саміті, має бути послідовною, і ми очікуємо це. Ми також казали, що дуже було б доцільно залучити Україну і Грузію на полях зустрічі міністерської, яка відбудеться 1-2 грудня в рамках НАТО, для того, щоб ми могли поділитися своїм баченням, в тому числі питань чорноморської безпеки. Це, власне, те, що ми робимо в рамках процесу NATO Reflection 2030, коли генеральний секретар НАТО оголосив створення візії Альянсу на 10 років вперед, була сформована потужна експертна група, і Україна з Грузією мали можливість поділити своїм баченням, де ми давали основні сигнали, що, звісно, для Грузії і України важливим елементом безпеки є членство в НАТО, а відповідно і отримання ПДЧ, а відповідно і діяльність з точки зору річних планів, де в нас щороку збільшуються пункти нашої програми. Якщо минулого року було 382 задачі річного РНП, то цього це більше ніж 400. Да? І ми маємо нарощувати конкретні результати. Особливо важливим було в контексті отримання ІОП практичне наповнення цього формату партнерства. Я хотів ще уточнити фоллоуап. Ви окреслили дуже амбітну програму партнерства двостороннього. Чи не здалася в знаки останні скандальна ситуація з Угорщиною? Чи не блокувала Угорщина всі ці ініціативи? Угорщина сьогодні під час засідання, да, комісії не висловила позиції. У нас не було запитань від Угорщини. В інших форматах зустрічі, зокрема з помічником генсека Бетіною Кадінбах, ми казали про те, що ми зацікавлені в поглибленні політичного діалогу
що вважаємо, що той КУН, який в нас є сьогодні, не на найвищому рівні, і фактично який третій рік блокується з боку Угорщини, це те питання, в яке ми маємо дивитись спільно. Ми зі свого боку, я розповідала про зустріч міністра Дмитра Кулеби із своїм угорським візаві Петером С'ярто, і про ті домовленості, точніше, і про те, що Україна виконала фактично бачення Венеціанської комісії, зокрема, по мовному закону, да, до 23-го року, фактично надаючи можливість викладання мовами і дозволивши приватним школам викладати угорською мовою. Тобто ми зі свого боку демонструємо конструктивну позицію. І для нас важливим було б розблокування діяльності КУН в тому форматі, в якому воно було започатковано, для того, щоб той політичний діалог був високого рівня. Григорій Жувалов, Радіо Свобода, Крим Реалії. Про Кримську платформу. Чи є розуміння в партнерів по НАТО і в Європейському Союзі, про що саме йде мова, на долучення яких країн ви очікуєте, якої кількості країн? Напевно, на цьому етапі запуску ідеї ініціативи Кримської платформи ще зарано казати, хто приєднається до цього формату, як вона буде рухатись і так далі. Я скажу про головні позиції. Це дуже важливо, що ми взагалі ініціюємо подібні формати. Ми всі розуміємо прекрасно, що коли мова йде про політику, дипломатичний шлях повернення Криму, найважливішим є дискурс. Тобто, це різні формати, де тема Криму так чи інакше лунає. І мені здається, що Україна має бути проактивною в своїй позиції, не просто продовжувати системно працювати з тим, що є, що ми насправді і робимо. Да? І в рамках Організації Об'єднаних Націй, ці резолюції, які в нас є, і по мілітаризації, по правах людини, і в рамках Ради Європи, і в рамках ОБСЄ, і інших міжнародних майданчиків, в тому числі там, в двосторонніх стосунках, але і формувати нові ініціативи. І от фактично мої зустрічі із керівником департаменту Європи і Центральної Азії, Європейської служби зовнішньої діяльності Люком Дівінням і з заступником генерального секретаря, політичним директором Енріке Море, вони стосувались того, як ми, ну, по-перше, інформували про те, як ми бачимо, і думали, як можна інтегрувати елементи Кримської платформи до Європейського Союзу. Я не буду зараз давати деталі, тому що вони мають бути погоджені нашими партнерами, але скажу, що мета – це інтенсифікація кримської адженди. Найвищого рівня вимір цієї платформи – це саміт. Саміт ми хочемо провести наступного року. Для цього, аби запустити цю Кримську платформу і фактично запросити країни приєднатися до тієї декларації, яка нами розроблена і зараз на погодження у президента України, разом з пропозицією по даті саміту. Як тільки в нас буде це погодження, ми будемо вже розсилати партнерам, і тоді ми будемо вже розуміти, хто зможе приїхати, хто приєднається до цієї декларації. Тут є один об'єктивний виклик, на жаль, це пандемія. Відверто скажу, що дуже складно планувати модальність саміту, чи вона буде фізична, чи вона буде онлайн-формату, чи ми маємо проводити онлайн-формат, чи ми маємо чекати на можливість фізичного проведення, тому що насправді в таких питаннях надзвичайно важлива присутність людей, да? Бо зрештою, коли мова йде про політичні сигнали, іноді онлайн-формат не може підмінити фізичний формат саміту, і, звісно, ми б хотіли його хостити в Києві. Загалом, що ми маємо? Європейський Союз поділяє політику невизнання окупації Криму. Це було заявлено на всіх рівнях. Європейський Союз зацікавлений у співпраці в рамках європейської, ну, Кримської платформи. І тепер ми шукаємо формат такої співпраці, бо насправді ця платформа, в чому її плюс? Вона передбачає кілька вимірів, які не залежать одна від одної. Тобто є найвищі, є інші, там, наприклад, вимір Міністерства закордонних справ, де ми хочемо, щоб МЗС виконував якраз роль координатора по різних групах питань. Да? Далі це парламентський вимір, але ми будемо закликати депутатів якраз активізувати свої зусилля і так само креативити, да, в цьому напрямі. І експертний рівень, оцей фактичний рівень, це про субстантив. Тому що, як на мене, підтримка
тих громадських організацій, які сьогодні працюють по Криму, від прав людини до безпекових питань, такі як Black Sea News, наприклад, да, Майдан закордонних справ, які роблять надзвичайно якісний контент, вона сьогодні дисперсна, тобто немає системної роботи. Мені здається, що створення певної експертного офісу Кримської платформи і відповідного фонду, який буде покривати постійні задачі, да, і витрати діяльності аналітичної і координаційної з іншими аналітичними центрами в світі для того, щоб ця тема лунала і підтримувалась, вона вимагає певної системної роботи. Це якраз про цей останній вимір, і це вже про деталі діяльності Кримської платформи. Але загалом мені здається, що є велика перспектива підтримки субстантивних елементів цієї платформи. Але знову повторюсь, і це, до речі, питання, яке лунало сьогодні і від делегатів по лінії НАТО. Зокрема, цікавило, який вплив Кримської платформи, яка ефективність Кримської платформи буде. Ми наголошували на тому, що дуже важко вимірювати оцю ефективність, коли мова йде про дискурс. Важливий сам дискурс. Тобто для нас важлива публічність. Бо я хочу пригадати, кілька тижнів тому назад я мала телефонну розмову з Наріманом Медведєвим. Це наш громадянський журналіст, який провів за ґратами майже 3 роки за відеоролик, який він зняв в 2013 році про іслам, який окупаційна, ну, режим і відповідний суд визнали терористичним контентом. І він сказав, що єдина причина, чому його не піддавали тортурам, була публічність. І насправді я на всіх рівнях кажу нашим партнерам і дякую, що якби не така позиція стійка, якби не всі ці декларації, резолюції, ми б, напевно, мали б не 100 з чимось політичних в'язнів, а тисячі. І це дуже важливо, і це якраз про цей дискурс. І Кримська платформа є теж продовженням, таким новим способом, свіжим поглядом на те, що системно і, по суті, незмінно відбувається в Криму. І можна невеличкий фоллоуап? Чи з якими правозахисними організаціями ви співпрацюєте в розробці концепції? Да? І чи співпрацюєте ви з Меджлісом Кримського татарського народу, тому що ми бачили останні коментарі Чайгоза? І чи будете ви запрошувати Росію? Так, почну з Росії однозначно. Будемо запрошувати, ми це вже оголосили. Ми пошукаємо відповідну форму запрошення. Ми вважаємо, що ця країна номер один, яка має приймати участь в подібних форматах, бо це країна, яка окупувала Крим, яка несе повну відповідальність за ситуацію в Криму, в тому числі щодо захищеного населення, а це 2,5 мільйони громадян України. За весь той букет наслідків, починаючи від колонізації, де тисячами, сотнями тисяч навіть завозиться російське населення в Крим з метою зміни демографічного ландшафту, до примусової паспортизації, призову до російської армії і порушення прав людини, це все ті питання, які треба і варто задавати Російській Федерації, і якраз той майданчик, де можна було б це робити. Звісно, ми є скептичними з приводу участі Російської Федерації, але разом з тим ми вважаємо правильним зі свого боку запросити РФ на цей майданчик. Далі по залученню громадянського суспільства. Ми тільки почали стратегічні сесії, у нас була проведена фактично перша, разом із призмою, громадянською платформою «Призма», де зібрали біля 15 експертів від Black Sea News до «Зміни». Я можу прорахувати фактично майже поіменно всі ті, хто прийшли на це обговорення. Ця процесія тривала кілька годин, і ми напрацьовували певне бачення структури цієї експертної фактично платформи та експертної групи Кримської платформи і те, чим платформа як така може займатися, які її пріоритети. Щодо Меджлісу, 20 жовтня у нас з Рефатом Чубаром, з головою Меджлісу, був контакт, де фактично я заявила, що на цій стадії я вже готова інформувати і фактично проводити зустріч з представниками Меджлісу, де ми, звичайно, хочемо отримати, бо ми вважаємо, що вони є ключовим стейкхолдером в кримському процесі. І МЗС на всіх рівнях цю позицію тримає. І в тому числі з пропозиціях, наприклад, залучення голови Меджлісу до офіційних делегацій України, наприклад, нещодавний указ президента України, де Рефат Чубаров включений до
офіційну делегацію України на Генеральній асамблеї ООН, яка буде тривати фактично рік. Да? Тобто ми цю позицію тримаємо, і 20 числа я цей запит Ріфату Чубарову зробила, але у нас від Меджлісу не була відповідна дата, натомість ми отримали таку заяву Ахтема Чикоза. Перед вилітом сюди у вівторок у мене був зум-кол з представниками Меджлісу, де я фактично поінформувала про ці деталі, які вже є. Чому, я поясню, не була залученість Меджлісу від самого початку, бо це є фактично інший вимір міждержавних стосунків. І один нюанс, що ми всі, особливо ті, хто з Криму, ми не те, що от тільки зараз почали обговорювати створення формату. Вже 7-й рік поспіль всі і громадські організації, і держава в різних її форматах кажуть, що потрібно запускати певні формати платформи. І, звісно, сумніву, що це буде підтримано будь-ким, в тому числі Меджлісом, у МЗС не було. І тому питання проведення саміту або не проведення саміту, воно взагалі не ставилось в жодних дискусіях. І як тільки ми напрацювали цей верхній рівень і тепер якби спускаємось на субстантив, то, звісно, ці комунікації почались. Ми вважаємо, що саміт має бути, тобто це вже деталі, звісно, але саміт передбачатиме активне залучення Меджлісу і лідерів кримськотатарського народу. Вікторія Власенко, Deutsche Welle. Пані Ірине, під час ваших зустрічей в євроінституціях чи обговорювали, чи порушували наші європейські партнери питання резонансного рішення Конституційного суду? Які сигнали від них почули? І головне, чи почули від них, що для України існує реальна загроза втрати безвізового режиму? Я відкрито скажу, у мене не лунає від це питання. Тобто я в тих зустрічах, які я мала, не отримувала подібних запитань. В принципі, ми були готові відповідати. Сьогодні міністр закордонних справ Дмитро Кулеба на брифінгу дуже чітко заявив позицію, що для нас питання євроатлантичної, європейської інтеграції, які інкорпоровані в Конституцію, відповідно захисту всіх позицій і наслідків такої інтеграції, в тому числі з точки зору антикорупційної реформи і захисту антикорупційних органів, є непорушними. І ми готові захищати на всіх можливих рівнях ці позиції. Ми раді, що була зібрана екстрена засідання РНБО, де фактично президент заявив про свою ініціативу. Це було заявлено послом, європейським партнером. На моїх зустрічах це питання не піднімалось. Якщо продовжити тему спекуляцій і скандалів, в Україні зараз розгорілася така ситуація з вкидом інформації про те, що нібито президент Туреччини хоче, щоб Крим був не українським, а був турецьким. Власне кажучи, була доволі розлога інформація в ЗМІ, яка вказувала на російське коріння цієї дезінформації. Але чи має намір МЗС якимось чином реагувати на таку ситуацію? Були проведені консультації на рівні посла. Однозначно ми вважаємо, що це є якраз тим класичним прикладом інформаційних маніпуляцій, до яких останні багато вже років вдається Російська Федерація. З однією метою – це деструкція, це дискредитація, це тактика «розподіляй і володарюй». Да? І ми, розуміючи це, з цього аж ніяк не робимо великої історії. Ми цю технологію вже знаємо зсередини і фактично не вважаємо потрібним реагувати на це. В контексті Туреччини ця країна є стратегічним партнером для України. Останній візит президента Зеленського до Туреччини і зустріч з Ердоганом, і підписані документи, і в тому числі спільна заява, є яскравим прикладом цього стратегічного партнерства. Туреччина, наприклад, висловила чітку позицію готовності співпраці в рамках Кримської платформи. Звісно, це стосується в тому числі питання безпеки в Чорному морі. Туреччина як чорноморська країна і країна, яка має дуже складне сусідство, зацікавлена в такому співробітництві і дружбі з Україною. Тому мені здається, що те, що ми мали до 2014 року, наприклад, в Криму, коли потугами ФСБ головною загрозою в Україні вбачались кримські татари, а «Руський мір», да, ігнорувався як таке явище,
то це приблизно якраз в тому контексті. Да? Навмисні такі наративи з метою розривати ті союзи, які сьогодні працюють. Бо істерика після спільної заяви з Туреччиною з боку Росії, як на мене, була очевидною. Це прослідковується в ЗМІ. Якщо ще дозволите одне уточнення по Угорщині, чи ви доносили до європейських партнерів позицію України щодо останнього інциденту, коли посадовці угорські втручалися в проведення місцевих виборів? Чи ви говорили, порушували цей факт перед? Да, в тому числі, звісно, ми поділилися своїм баченням ситуації. Ми казали про позицію України, про ті зусилля, які Україна здійснює, і казали про останні місцеві вибори, які відбулись в Україні, і, зокрема, деструктивні прояви політики сусідньої країни, і ми доносили цю позицію, да, і по лінії Європейського Союзу, і по лінії НАТО. І як європейці реагували? Вони, ну, тут реагування не передбачається. Це питання інформування нами того, що відбувається, бо це важливо, аби наші партнери розуміли контекст. Ми в рамках цього, звісно, казали, ну, по лінії НАТО, я повторюсь, що для нас було важливим заявити про те, що ми зацікавлені у відновленні того політичного діалогу, який в нас мав місяць 3 роки тому назад, коли КУМ працювала в тому форматі, якому було запущено, і ми вважаємо, що це та позиція, яка має спільно захищатися. Вчора добре відома вам посол Великобританії в Україні Мелінда Сімонс наголосила на тому, що Великобританія і США, власне кажучи, виконують чітко свої зобов'язання відповідно до Будапештського меморандуму 94-го року в тій частині, що вони виносять, скажімо, проблему порушення суверенітету України і її територіальної цілісності на якусь міжнародне обговорення. Але це поки і все. Єдине, що я хотів у вас з'ясувати, останнім часом ця тема Будапештського меморандуму активно обговорюється в Україні. Яким саме чином МЗС бачить інтеграцію цієї платформи в зусилля з звільнення окупованих територій, включаючи Донбас і Крим? Це вже не нова тема, так чи інакше, питання умов підписання Будапештського меморандуму, наслідків підписання, інтерпретації позицій пунктів Будапештського меморандуму – це те, що ми вже 7-й рік обговорюємо. Кримську платформу, її ідея від самого початку була такою, аби максимально запропонувати динамічний формат, який би дозволив швидку координацію і не презентував складні конструкції, наприклад, створення міжнародних організацій. Тому що мені видається, це не є реалістичним, особливо в контексті, наприклад, того, що такі ініціативи були проведені по лінії МЗС. І це, здається, формат клуб друзів України, чи як він називався, в рамках МЗС, те, що запускало ще кілька років тому назад, і формат якийсь про деокупацію Криму. Тобто так чи інакше зусилля МЗС були спрямовані на створення тих чи інших форматів. Ми виходили з тих реалій, в яких ми перебуваємо, особливо в контексті швидкоплинних змін і такого турбулентного міжнародного становища і кон'юнктури. І для нас важливо, от особливо от в контексті дискурсу, да, пропонувати такі формати, які би дозволяли бути більш оперативними, швидкими і динамічними. Мені здається, що Кримська платформа вона відповідає цьому запиту. Чи обговорювали ви з партнерами по НАТО більш широкі формати співробітництва? Ну, я поясню своє запитання. Коли американські Б-52 були в повітряному просторі України у вересні у супроводі українських винищувачів, і коли британські десантники десантувалися на узбережжі Дніпра, це досить була така переконлива відповідь української і міжнародної спільноти на навчання «Кавказ-2020», яку проводила Російська Федерація. У цьому контексті я хотів вас запитати, чи відчули ви, можливо, під час цієї зустрічі, що такі
контакти, такі навчання можуть, по-перше, стати регулярними. І чи свідчить це, що НАТО стало дещо по-іншому сприймати Україну як елемент політики стримування взагалі агресії, агресивної поведінки Російської Федерації? Ну, мені здається, що в принципі у НАТО увага до України недостатньо високою, особливо в контексті подій 2014 року, і це відчувається на всіх рівнях. Щодо такої, напевно, практичної взаємодії з Альянсом, то у нас триває підготовка до проведення командно-штабних навчань України НАТО в Чорному морі, це Coherent Resilience 2020. Ясно, що пандемія не дозволила нам їх провести, і було рішення прийнято перенести навчання з жовтня на травень 2021 рік, і ці навчання будуть проходити в Одесі. І мені здається, що це якраз той шлях, яким треба крокувати для того, щоб наповнювати конкретним змістом наше партнерство. Я наголошую на одному, що так, попри те, що політика відкритих дверей зафіксована в Бухаресті, вона є основою, але дуже важливим елементом, в тому числі в просуванні отримання, наприклад, подачі, є елемент довіри. Цей елемент довіри, він має дуже практичне змістовне наповнення. Якраз подібні навчання, залученість України до форматів партнерств і різних інших форматів, да, це дуже важливий елемент отримання такої довіри і формування такої довіри, який, зрештою, я сподіваюся, фіналізується членством в Альянсі. Дякую. Дякую.